Іспанський суд після багаторічного розгляду виніс вирок представникам так званої російської мафії, 14 громадянам Росії, Грузії та їхнім іспанським спільникам. Усіх засудили до позбавлення волі від 3 до 6 місяців. Під варту нікого з них не візьмуть, вони вже відбули ці терміни в ході попереднього ув'язнення. Усе почалося у 2005-му. У ході спецоперації ОСА іспанські правоохоронці заарештували 30 учасників злочинної організації. Вони створили в Україні мережу фінансових і будівельних компаній, ресторанів і барів з метою відмивання грошей, отриманих на території колишнього Союзу від грального бізнесу. Однак, попри вироки, справу ще не закрито. Адже головний обвинувачений Таріеп Оніані на прізвисько Таро досі не відповів перед судом.